Сотні повітряних кульок випустили в небо волонтери Євробачення у Києві. Напередодні пройшла урочиста посвята в добровольці пісенного конкурсу. Із 12 тисяч претендентів організатори обрали 900 найкращих. Хто вони і як зустрічатимуть гостей столиці, розкажуть наші кореспонденти. Селфі на згадку про урочисту мить. Ще кілька хвилин Віка та Юля офіційно стануть волонтерами Євробачення 2017. У звичайному житті дівчата – студентки. На пісенному конкурсі у них своє завдання. Ми будемо працювати в сфері security, тобто забезпечувати безпечність на шоу Євровидіння. Будемо на пропускних пунктах та перекладати, типу, допомагати там з квитками. Безпека, медична допомога, організаційні питання та ще безліч завдань. Усім цим на Євробаченні опікуватимуться 900 волонтерів із 17 країн світу. Добровольців обирали із 12 тисяч охочих. Найважливішим критерієм, таки ми вважаємо мотивацію, безперечно, ще критерієм відбору є знання англійської мови і інших іноземних мов. До роботи на конкурсі волонтерів готують на спеціальних тренінгах, передусім з медпідготовки та антитерористичної безпеки. Днями розпочнуться інструктажі щодо роботи на місцях. Підійти до цього слід серйозно, кажуть організатори, адже цим хлопцям і дівчатам випала відповідальна місія. Дуже важливо презентувати наше місто. Наснаги волонтерам побажала співачка Руслана. Усі разом згадали хіт, що у 2004-му приніс Україні першу перемогу на Євробаченні. Цьогоріч участь у пісенному конкурсі візьмуть 43 країни. Півфінали відбудуться 9 та 11 травня, а 13-го стане відомий переможець. Поліна Спасенко, Євген Пахульчук. Новини телеканал «Інтер».